На виробничих базах комунального підприємства «Міський тролейбус» не припиняються ремонти та технічне обслуговування рухомого складу. Наразі капітально відновлюється ціла низка тролейбусів. Виконуючий обов'язки міського голови, заступник голови ради оборони міста Юрій Вілкул ознайомився з роботою підприємства, оглянув ремонтну базу та поспілкувався з колективом. Сьогодні в кривому морозі, в умовах військового стану, працює наш транспорт. Виконується багато ремонтних робіт для того, щоб працював транспорт. Міський бюджет виділяє кошти на запасні частини і на виконання всіх ремонтних робіт. Ми дуже вдячні нашим перевізникам, нашим комунальним підприємствам, котрі, не дивлячись на те, що вони перевозять і військових, і евакуованих наших громадян, вони виконують всі перевезення. Я вважаю, що мешканці міста вдячні нашим перевізникам. Місто живе і працює. Транспорт займається перевезенням. Коштом міського бюджету для підприємства була придбана левова частка запасних частин і матеріалів. Вони наразі використовуються для капітального відновлення тролейбусів. Заміни каркасу кузовів машин, підлоги, заміни заднього та переднього мостів, проведення ремонту електродвигунів та електричного обладнання. Підприємство працює у звичному режимі і виконує усі планові показники. Скорочення кількості тролейбусних маршрутів у березні та квітні поточного року не відбулося. Комунальні тролейбуси, трамваї, автобуси, швидкісні виходять на маршрут з 5 години ранку до 23 години. Приватні перевізники працюють з 6 до 20. Валерій Кожухар, Микита Шевченко. Цей день.